Сливський наскладний ніж Grandway і Кло. Продавець даного товару – Розетка. Вставляється в картонній коробці без додаткових документів чи гарантійних талонів. Щодо розмірів ножа, то його загальна довжина складає 265 мм. Довжина леза – 135 мм. Рукоятки – 130 мм. Ширина – 40 мм. Товщина леза – 2,3 мм. Вага без чохла – 175 грам. З чохлом – 261 грам. Цей ніж, як завіряє виробник, є виробом ручної роботи, виготовлений в Україні з якісної інструментальної сталі 65Х13, яка після проходження термообробки отримала твердість 57-58 одиниць порохового. Ніж при цьому не втратив мужності і не слабкий на злам. Сталь 65Х13, з якою зроблене лезо, є оптимальною для таких ножів, оскільки вона є досить поширеною, недорогою, стійкою до корозії, легко точиться навіть в похідних умовах і добре тримає заточення. Плоскі поверхні ножа і кло прикрашені стилізованими зображеннями оскалу вовка, так само іншими тематичними візерунками, нанесеними на них методом травм. Зручна чіпка рукоять ножа і кло є поєднанням металу і натуральної деревини. Має просочення, що підвищує вологостійкість і опірність негативним впливом вологи. Ніж комплектується шкіряним чохлом, що дозволяє зручно його носити та зберігати. Призначений він для туристичного і господарсько-побутового застосування і не відноситься до категорії головної зброї.